Вітаю, друзі! В ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Марія Тарасенко. Сьогодні обговоримо актуальне питання для внутрішньопереміщених осіб про допомогу. Разом із представником керівника Кропивницького офісу управління ООН з координації гуманітарних справ Володимир Кісіль. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, ви розгорнули такий польовий офіс у нас зараз на Кіровоградщині. Що саме ви робите наразі і в чому полягає допомога внутрішньо переміщеним особам? Отже, наш офіс з управління координації гуманітарних справ працює в Кіровоградській області з початку травня. Ми, як управління координації, займаємося в першу чергу саме координацією як Агентства Організації Об'єднаних Націй, так і інших великих міжнародних партнерів, і також великих локальних українських організацій, і не тільки великих, тобто всіх гуманітарних представників в Україні, ми займаємося їхньою координацією. Основною нашою діяльністю являється тут це вивчення, визначення потреб внутрішньопереміщених осіб, як на обласному рівні, так і на рівні від громад до малих населених пунктів. Ми цю інформацію збираємо, ми цю інформацію передаємо агентствам, вони спрямовують гуманітарну допомогу. А як, власне, ви збираєте цю інформацію? Ви кудись їздите там в райони, в область? Ми співпрацюємо як з обласною військовою адміністрацією, також ми по декілька разів на тиждень стараємося виїжджати в громади. Ми вже відвідали більше 10 громад в регіоні. На цей тиждень плануємо відвідати ще 6. Тобто ми, скажімо так, набираємо обертів стосовно відвідин громад, бо оскільки допомога повинна надходити саме до переселенців, як найближче до них. Наразі ми бачимо самим ефективним методом роботи – це співпрацювання саме на рівні громад. Скажіть, ви спілкуєтесь із людьми, які знайшли тут прихисток на Кіровоградщині. Які наразі у них потреби і як, можливо, вони змінювалися з початком, коли люди приїхали, і зараз, коли вже вони там трохи обжилися, скажімо так? Ну, звичайно, люди, як тільки приїжджають, саме перша їхня потреба – це потрібно десь жити. В Кіровоградській області, вибачаюсь. Місцева влада зробила дуже хорошу роботу. В основному людей в них вдається розселювати в приватні будинки. Тобто умови досить, скажімо так, гідні. Це не... Звичайно, також люди і проживали і в школах, і в дитячих садочках. Місцями це ще досі існує, наскільки ми знаємо. Але більшість проживає саме в приватному секторі, тобто наразі місцевій владі вдається розселювати людей. Стосовно потреб, звичайно, що людям потрібно щось їсти, людям потрібні засоби гігієни, людям потрібні гроші. Як саме ви можете допомогти там людям? Це якась гуманітарна допомога, це кошти, можливо, грошова допомога або там продукти гуманітарна, які це будуть саме допомоги? Основним напрямком являється пріоритетом, скажімо так, це саме надання фінансової допомоги. Оскільки в даному регіоні є присутні ринки, є вільний доступ до купівлі як продовольчих, так і непродовольчих товарів, тому основним напрямком являється саме надання фінансової допомоги. Це здійснює не тільки Організація Об'єднаних Націй, є створена робоча група по наданні фінансової допомоги. Це як Організація Об'єднаних Націй, так і інші міжнародні партнери, які разом надають цю допомогу. Це, як ви знаєте, 2200 на місяць. 2200 на місяць? Це на одну людину? Так, на одну людину. Це і на дітей також окремо? Так, так. Угу. На кожного члена сім'ї. В кожної організації, скажімо так, свої критерії по підбору тому, кому її надавати. Якогось стандарту немає. Якщо говорити основним пріоритетом, звичайно, всіх організацій, це є надання першочергово допомоги тим, це малозабезпечені сім'ї, сім'ї, де є тільки
один батько сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, вагітні жінки. Тобто це пріоритети. Але це не означає, що той, хто не є в цьому списку, не може її отримати. А як отримати цю допомогу? Їм звертатися, там, шукати якийсь сайт ваш і шукати там інформацію? Чи звертатися, можливо, там до голови громади? Кожна агенція, вона працює через або напряму, або через певних локальних партнерів. Це може бути навіть різний партнер в кожній громаді. Зазвичай, стосовно цього, завжди інформація є у представників влади на місці. Тобто можна там звернутися, наприклад, так, там сільський голова чи голова громади і сказати, що так, люди потребують такої допомоги. А що необхідно? Це документи, можливо, якісь? Так, звичайно, людям потрібно прийти з документами. Звичайно, є люди, які приїхали сюди без документів. Тобто це все індивідуально розглядається. Чи можна вже говорити, скільки людей на Кіровоградщині отримали таку допомогу? Ні, наразі ми про це не можемо говорити. Поки що таких даних у нас немає, скільки вже отримали. З того, що ми бачимо по плану, на даний момент ті організації, які вже надають тут допомогу, вони планують покрити майже всю кількість внутрішньопереміщених осіб, які є тут в регіоні. Тобто є ще, звичайно, прогалина, але ми сподіваємося, що ми залучимо партнерів, які зможуть її покрити. Це взагалі одноразова допомога? Чи її сім'я там може отримувати, наприклад, декілька разів або там кожен місяць? На даний момент ми говоримо про допомогу на 3 місяці, тобто це 2200 раз в місяць. Через 3 місяці це питання буде переглядатися, але поки що немає жодних чинників, які би нам показували, що ця допомога повинна припинятися. І ще скажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви, можливо, із розселенням людей? Стосовно питань розселення, існує кластер житла. Ми в чому допомагаємо? Ми для них збираємо інформацію, ми на рівні громад переглядаємо місця компактного проживання, розглядаємо можливості для їхнього облаштування, покращення умов проживання, також розглядаємо можливості, де існує якесь комунальне приміщення в комунальній чи державній власності, які органи місцевої влади можуть передати під місця компактного проживання, але які потребують, скажімо так, ремонту, певної реновації, адаптації для проживання. Ми цю інформацію збираємо, передаємо кластеру, і вони, в свою чергу, будуть спрямовувати свої сили на задоволення цих потреб. Ну, а якщо таке вже казати, розмовляти про людське більше, коли ви особисто спілкуєтесь з людьми, яким довелося там покидати свою домівку, от що у них таке найбільш, можливо, наболіле? І взагалі, що вони з собою там, можливо, беруть, чи є у них якісь речі? Скажімо так, це від людини до людини відрізняється. Дехто приїхав в шортах і тапочках, дехто встиг з собою вивезти все, дехто прийшов без документів, дехто місяць сидів в Маріуполі в підвалі. Тому, звичайно, є люди, які пережили жахіття, в них стрес, і вони просто задоволені, що вони вибрались звідти живими. Є люди, які були більш-менш забезпечені, і вони стараються вимагати такого самого рівня життя, як в них було раніше. Тому ситуація відрізняється. Скажіть, а окрім інформаційної і фінансової допомоги, можливо, у вас ще є психологи, до яких люди можуть звернутися от в команді? Чи є у вас такі працівники? Саме в нас. Наш офіс тут складається з 2 людей. Угу. Так. В Кропивницькому ми представлені тільки 2 особами. Це я і Тронт Хасбі, який є гуманітарним офіцером. Що стосується психологів, таку допомогу надають багато організацій. Це як і, якщо говорити про ООНівські організації, це ЮНІСЕФ, які співпрацюють з місцевими партнерами. У них вже є програми з місцевими громадськими організаціями, які надають
саме допомогу психологів, яка фінансується за допомогою ЮНІСЕФу, який теж, до речі, вже представлений і має офіс в Кропивницькому. Це є Організація Об'єднаних Націй. У вас поки що немає офісу, ну, окрім цього окремого. Чи ви всі на місці? Ми всі на місці, так. Я зрозуміла. А люди можуть приходити до вас в офіс, можливо, якщо їм потрібна допомога? Чи як їм виходити ще на вулицю? Звичайно, до нас дуже часто звертаються представники різних місцевих організацій. Ми з ними зустрічаємося, контактуємо, стараємося спрямувати гуманітарну допомогу, оскільки великі організації – вони працюють через малі, тобто через організації на місцях, які знають, куди спрямувати допомогу, хто її потребує, які працюють саме з людьми. І наостанок, можливо, є ще у вас якісь проєкти, які ви вже бачите, що необхідно було б втілити, або є якісь напрацювання, аби ще більше допомогти людям, які оселили зараз на Кіровоградщині? Ну, як я вже казав, основним пріоритетом – це грошова підтримка. Також зараз дуже активно розглядаємо питання опалювального сезону, оскільки це може бути проблемою для внутрішньо переміщених осіб, так як в Кіровоградській області в основному вони проживають в сільській місцевості, де опалювання здійснюється за допомогою дерева і вугілля. Зараз активно йде розробка механізмів, як Організація Об'єднаних Націй та інші міжнародні партнери зможуть допомогти цим людям. Треба готуватися завчасно, тому що Звичайно, осінь і холода прийдуть дуже швидко. Дякую вам за цю розмову і за те, що робите, за те, що допомагаєте людям. І вам, друзі, дякую за те, що ви нас дивитесь, підписуєтесь. До нової зустрічі. Дякую вам.